Складна геологічна ситуація, ремонт та нічна злива – все це не залишило жодних шансів селянському узвозу у Дніпрі. Його просто розмило. Під'їхати чи навіть підійти до будинку номер 19 по вулиці Сімферопольській – надскладна задача. Мешканці бідкаються, ремонтні роботи на узвозі негативно позначилися на їхньому будинку. Кажуть, підрядники прорили канаву прямісінько до їхнього підвалу. І через негоду всередину приміщення потрапило чимало води. Вчора пішов дощ. Результат налицо. Все уплило, то, что у них уплыло, и часть воды пошла в эту канаву, и по лёжке зашла к нам в дом, в наши подвалы. Вчера в пол первого мы это всё обнаружили, дождь уже начал стихать, пошли посмотрели, мы вызывали МЧС, вызывали аварийку водоканала, вы звонили на прямую горячую линию в мэрию. Ніхто к нам ночі не приїхав. Після негоди комунальники взялися засипати розриту канаву щебнем. Аварійні ділянки огородили сигнальними стрічками. Однак сусідів це не заспокоює. Переймаються. Ще одна подібна злива і понад 70 квартир потечуть за течією. Знаю, що тут яма, почали виходити, дивитися, побачили, що от все уплило, і вода тут стояла, і вже в дім пішла. Тобто, якби вже всі хвилювалися, в першому під'їзді написали сообщення, щоб люди зібрали, по крайній мірі, цінні речі, мало ли чого може произойти. У міськраді говорять, узвіз давно потребував реконструкції, а зливовий колектор давно відслужив своє. Його заміна має вирішити проблему. Наразі вже на фінальній стадії знаходиться заміна самого зливового колектора на новий. І ми плануємо до 1 серпня, що він вже буде працювати в повному обсязі, буде підключений до перехватів, які знаходяться зверху вулиці Сімферопольської. Бо найбільша кількість опадів йде саме звідти. Мешканцям будинку, який на проспекті Петра Калнишевського, теж не пощастило врятуватися від великої води. Дощоприймачі не встигали приймати воду. Вона текла рікою, сходами і потрапляла навіть до квартир. Пані Неля проживає на першому поверсі. Каже, нічка в неї видалася неспокійна. Спати було ніколи. Разом із сусідами вичерпувала воду відрами. Вчора, це було десь около 10:30, був дзвінок просто такий судорожний в двері, потім домофон, я відкрила. Значит, я поняла, что у нас здесь Ниагарский водопад. Все это лилось обвалом, с лифтовой кабины здесь потоп. У меня в предбаннике уже было полно воды. Говорят, забитые стоки. Один раз уже чистили. В общем-то, уплатили деньги. Сегодня тоже приехали, чистили. Наразі у під'їзді підлога, стіна та ліфтова кабіна вологі, приміщення пропахли сирістю. Вода зійшла, однак мешканці хвилюються, що негода знову може повернутися. Дощ був справді дуже сильний. За цей час ми працювали всю ніч. 8 бригад, які працювали над очищенням зливових решіток для того, щоб вода могла йти. На зливові решітки здебільшого наноситься бруд, листя, трава, яка їх забиває, тому вони всю ніч їздили за всіма адресами, де найбільш проблемні місця, і прочищали решітки від цього нанесеного бруду. Було очищено за ніч 567 зливових решіток. За ніч на гарячу лінію Зеленбуду надійшло 12 заявок про зламані дерева. Вночі бригади комунальників прибрали гілки з доріг, мереж електропостачання, а зранку їх вивезли. Негода знеструмала 7 світлофорів. Наразі відновлена робота 6 з них. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».